Ситуація в Запорізькій області залишається складною. З нами на зв'язку Олександр Старок, голова обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю. Вітаю. Перш за все, скажіть, будь ласка, чи є якась інформація про Івана Федорова, мелітопольського міського голову, якого вчора викрали росіяни, і про перебування якого не зовсім зрозуміло, де він зараз? На даний момент, на жаль, про Івана інформації немає. Я гадаю, сьогодні вся країна бачила, як мелітопольці зібралися біля місця розташування так званого штабу терористів і вимагали повернути законно обраного міського голову. На жаль, Івана ми не знаємо на даний момент, де він, але всіми силами шукаємо засобами, які в нас є. Добре, ще хотів поцікавитися ситуацією в місті Пологи. Це невелике містечко, але наскільки звідти доходить інформація, воно зараз в оточенні, на жаль, можна порівняти з Маріуполем, але Маріуполь більший і до нього прикута більша увага, а Пологи залишилися так на стороні інформаційних процесів. Що відомо про них? Ми сьогодні, там дійсно складна ситуація, вже як котру добу немає електрики частково. Немає води, ну все, що з електрикою пов'язано, люди дуже в скрутних умовах. І ми сьогодні намагалися провести конвой до Полог. Ми сьогодні три конвої фактично проводили. До Енергодара конвой доїхав, конвой на Маріуполь зупинився зараз на Бердянському колі, який години тому з ними говорить. А конвой на Пологі російська сторона не пустила. І, на жаль, ми хотіли забрати людей, везли пусті автобуси, щоб дітей забрати в першу чергу. На жаль, вони навіть не пустили нас до Пологів, щоб ми могли людей забрати. А чим мотивували? Пояснення якесь було? Ну, я не буду говорити, що вони відповідають в таких випадках. Ну, люди неадекватні. Ну, чи не люди, я навіть людьми не називаю. Так, це швидше не люди, це не люди. Олександре, ще була інформація, що росіяни в Оріхівському районі просто танком чи БТРом, я так і не зрозумів остаточно, переїхали машину з сім'єю, де була дитина. Це теж підтверджується? Це у них таке розвлікалово, вони дуже часто задом здають і переїжджають машини. В даному випадку була сім'я в машині. А так, ну, пусті машини переїздять. От переїхали не пусту, пусті автомобілі з людьми. Ну, такі, що коментувати тут? От нема що коментувати, звірі просто. Добре, яка ситуація? Ну, нічого. Я думаю, що наші хлопці знайдуть цих уродів і вони отримують по заслугах. Наші хлопці обов'язково знайдуть. Якщо не Збройні сили, то сили спеціальних операцій записують. Навіть не сумнівайтеся. У нас там паршировці десь появились, вони теж будуть відповідати по українському закону, законодавству. І по закону просто людського буття. Добре, а яка ситуація в самому Запоріжжі? Що вам відомо? Ну, що відомо? Ну, ми сьогодні об'їздили лінію укріплень, продивилися, спілкувалися з міським головою, з усіма майже міськими головами великих міст, проспілкувалися ситуацію і щодо життєзабезпечення. В Запоріжжі, Запоріжжя воює, і Запоріжжя приймало сьогодні мешканців Оріхова, Гуляйполя, тих міст, які знаходяться на лінії фронту, щоб не було там втрат, особливо серед дітей. Ми фактично останній тиждень вивозили звідти майже по 2000 вже вивезли населення, і дітей, і жінок, і літніх людей. Всіх, кого можемо, всіх вивозимо, всіх, хто виявляє бажання. Запоріжжя приймає всіх. Зрозуміло. Дякую, Олександре. Тримайтеся. Олександр Старох. Очільник обласної Запорізької військової адміністрації був з нами на зв'язку. Там ситуація, як чуєте, не просто складна, а дуже складна.